Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Два десятки авіаударів та 200 спрямованих безпілотників. За минулу добу війська РФ завдали понад 300 ударів з різних видів озброєння по прифронтових містах та селах області. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. 112 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботоного, Малої Токмачки, Білогір'я, Ольгівського. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках окупанти активно застосовували авіацію. В районі Малої Токмачки ворог скинув 24 КБ та завдав удари по Миколаївці та Новоандріївці 16 некерованими авіаційними ракетами. Водночас відчість загарбникам дають бійці 65-ї бригади Роніна. За один бойовий вихід наші захисники знищили 3 польові гармати та 1 бойову броньовану машину противника.